Знову вибори. 29 жовтня на Дніпропетровщині обиратимуть голів 19 об'єднаних територіальних громад. Для них це перші перегони. Загалом у рамках децентралізації по всій Україні планується створити 712 об'єднань. Наша область – лідер в створенні територіальних громад. Тут їх вже налічується 34. Після осінніх виборів буде більше 50. Лидером является Синельниковский район, в котором аж в 4 громадах будут проходить выборы. Вслед за ним идет Никопольский, где 3 громады проводят выборы. Ну и в остальных по 2 и по 1 громаде соответственно. Голосовать будут жители только этих территориальных громад. То есть избирательное законодательство здесь сохраняется то же самое, что на местных выборах.